а ми рухаємося далі. А урядова криза в Словаччині. Про це спілкуватимемося з Юлією Осмоловською. Вона з нами на прямому зв'язку. Вона дипломатка і виконуючий директор Інституту безпеки Східної Європи. Юлія, вітаємо вас. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Відразу кілька міністрів, зокрема і міністр охорони здоров'я. Під час пандемії, під час кризи подали у відставку в Словаччині. Усе через вакцинацію і препарат «Супутник В». Що там відбувається? Який це матиме вплив на світову спільноту і на політику інших країн, і на ситуацію в інших країнах? І, власне, Словаччина залишилася без міністра охорони здоров'я в період пандемії. Що відбувається в Словаччині, Юлія? Так, потрібно почати з того, що Словаччина залишилася не тільки без міністра охорони здоров'я, а позбавилася вже 6 міністрів з 16 членів Кабінету міністрів уряду Ігора Матовича. І зараз країна очікує на наступний логічний крок – це безпосередньо відставка самого прем'єр-міністра. І до цього його кроку підштовхують не тільки його колеги по коаліції. Нагадаю, що урядова коаліція складається з 4 партій. Але і президент країни так само вчора зазначила про те, що чинний прем'єр-міністр має піти у відставку. І серед тих 6, хто вже пішов, окрім міністра охорони здоров'я, це міністр економіки, міністр внутрішніх справ або юстиції, міністр у справах соціальних та трудового населення, освіти та закордонних справ. Власне, чому це відбувається і наскільки та причина, яку ви зазначили, є ключовою, відбувається це через те, що уряд, в принципі, вже за рік свого існування мав чималі проблеми всередині самого уряду, і не в останню чергу вони позначені і не досить одіозною персоналією самого прем'єр-міністра. Тому така криза, вона була до певної міри очікувана і накопичувалася з різними ситуаціями, з чварками, оскільки, нагадаю, що прем'єр-міністр досить одіозно позначив свого колегу по коаліції, колишнього міністра економіки, ідіотом у публічній розмові. І, власне, ситуація з придбанням російської вакцини прем'єр-міністром, яка була зроблена рішення у такий досить закритий спосіб, він навіть не порадився з членами своєї коаліції, з відповідними міністрами, що і спровокувала, власне, таку серйозну реакцію з їх боку, впритул до того, що вони почали вимагати його відставки. І на сьогоднішній день ситуація схиляється до того, що, ймовірно, така відставка відбудеться, оскільки він вже сказав, що готовий йти у відставку, пан Метович, за умови виконання там декількох умов. І, в принципі, більша частина з них вже була виконана. Це саме відставка окремих членів його кабінету міністрів, про які ви говорили, про які говорила я. Тому зараз очікуємо, особливо після звернення президента країни, на те, що чинний прем'єр подасть у відставку і та сама коаліція партій сформує новий уряд. Якщо ми говоримо про можливі наслідки для країни, для регіону, для світу, то поки що коаліція партій вважає просто переобрати нових, перепризначити нових членів уряду, і ймовірним кандидатом на прем'єрство виступає нинішній міністр фінансів Едуард Хагар. І не створювати, не скликати позачергових парламентських виборів. От якщо політики словацькі зараз будуть дотримуватися цієї стратегії, то в принципі можна сказати, що ми не будемо очікувати на серйозні наслідки урядової кризи для країни, для регіону, ну і для світу тим більше. Юлія, я вірно розумію, що нині на місце цих міністрів крісла їх зайняли, власне, їх заступники. Чи там зараз відбувається якесь безвладдя? От, власне, ну, найцікавіше – це Міністерство охорони здоров'я. Погодьтеся, що це нині у нашу кризову таку ситуацію в світі, в принципі, ну, важливе питання.
Так, зазвичай, коли очільник міністерства йде у відставку, є виконувачем обов'язків, зазвичай це його перший заступник, тому на цей період, поки зараз буде переформатування подання нових кандидатур і голосування за новий склад Кабінету міністрів, ці посадовці будуть виконувати обов'язки, власне, самих міністрів. Тому говорити про те, що зараз в Україні абсолютно там дисфункціональний Кабінет міністрів, не можна. Просто дійсно всі гравці, всі політичні партії і президент країни зацікавлені в тому, щоб така ротація, таке перепризначення відбулося якомога скоріше. А щодо ситуації із охороною здоров'я в країні, дійсно відсутність міністра охорони здоров'я в тому числі пов'язана з тим, яким чином уряд Матовича врегульовував боротьбу з коронавірусом, і це абсолютно на незадовільному рівні, на неналежному рівні, за оцінками самих словаків. І, власне, це одна з причин невдоволення взагалі врядуванням уряду Матовича. І ми знаємо, що на сьогоднішній день ситуація з коронавірусом у цій країні досить критична, що і спровокувала, чи підігріває такі настрої, вимоги відставки чинного уряду. Чекатимемо новин зі Словаччини і виборів нового парламенту і нового уряду. Бо ж дійсно такі перипетії, відразу 6 міністрів у відставці. Дивна дивина у наш час. Не кожен день таке трапляється, тим більше України, яка, власне, з Україною мала би партнерувати. Юлія Осмоловська, дипломатка і виконавчий директор Інституту безпеки Східної Європи, була з нами на прямому зв'язку, спілкувалася про урядову кризу в Словаччині. Власне, про що йде мова? Там, за словами і Юлії, в тому числі, криза урядова назрівала вже давно через незадоволення молодшими партнерами по коаліції, нестерпним, як казали критики, стилем правління прем'єра Матовича і провалами уряду під час боротьби з пандемією коронавірусу. Але вибухнула вона після того, як з'ясувалося, що прем'єр-міністр без узгодження коаліції з коаліційними партнерами уклав договір з Росією про постачання вакцини проти коронавірусу супутник ВІ або супутник 5, як його називають. Президентка країни Зузана Чапутова і партнери Матовича по коаліції розкритикували прем'єра за те, що він домовився про постачання 2 мільйонів доз вакцин з Москвою всупереч волі уряду країни, яка входить до Євросоюзу і НАТО, а також ще до реєстрації препарату в ЄС. Віце-прем'єр і міністр економіки країни, який очолює другу за кількістю депутатів коаліційну партію «Свобода і солідарність», коментуючи ці події, заявив, що уряд не може далі працювати в нинішній формі і потребує реорганізації. Таким чином, 6 міністрів подали у відставку, і нині Матович вже теж піде у відставку, якщо виконають усі його дії. Про це розповіла в ефірі 7-го телеканалу Юлія Осмоловська. І що мав на увазі пан Матович, це відставку ось цих міністрів, які, власне, її залишили свої крісла. Чекаємо новин, чекаємо обрання нових міністрів, бо ж, нагадаю, Міністерство охорони здоров'я Словаччини теж без очільника нині. Проте там не повне безвладдя, там займають ці посади заступники міністрів і виконуючі обов'язків. Ось таку інформацію маємо, і не Словаччиною єдиною, і потопи відбуваються не тільки на Деволановському узвозі,